Здрісті-здрісті! Радий вас знову вітати на нашому каналі. Я Збаранський Владислав, і сьогодні я продовжу розповідь про пасочки для тюнінгу зброї від Практика Custom. Сьогодні я розповім вам про дуже важливу, але маленьку деталь вашої рушниці. Це кастомний подавач набоїв для помпових рушниць зі збільшеним пістольним магазином. Насправді, підствольний магазин збільшеної ємності, отакий, будь-який, хоч на 2 набої, хоч на 4, на 6, на 8, це не така проста річ, як може здаватися з першого погляду. Справа в тому, що механіка роботи рушниць в заводській комплектації розрахована під ту ємність магазину, яка передбачена саме базовою комплектацією. І коли ви встановлюєте подовжувач магазину і збільшену пружину, ви вже вносите зміни в роботу цього механізму. Основним фактором впливу є загальна збільшена маса набоїв, які ви заряджаєте в рушницю, а також збільшена довжина пружини. В момент пострілу під дією віддачі рушниця починає рухатися назад. Тобто ми стріляємо, рушниця рухається назад в плече. В цей момент сила інерції затримує на долю секунди набої на місці. Вони не рухаються. Рушниця рухається, набої не рухаються. При цьому, по суті, вони віддаляються від виходу з магазину. Інколи цих долей секунди, навіть сотих секунди, особливо при стрільбі в високому темпі, понад 2 постріли за секунду, так от цих долей секунди зависання набоя вистачає на те, щоб вони не встигли підійти до відкритого перехоплювача і бути поданими на лоток. І внаслідок цього ви отримуєте закритий затвор з пустим патронником. Додатковим фактором, який впливає на подачу набоїв при цьому, є сила тертя набоїв і подавача набоїв об стінки магазину. Як з'ясувалося в ході експериментів, подавач, рухаючись вздовж магазину, одночасно обертається навколо своєї осі. Відповідно, чим більша площа контакту поверхні подавача з площею магазину, тим сила тертя більша. А отже, затримка при подачі набоїв також може виникнути більш вірогідно і на довший час. Власне, основна перевага нашого подавача полягає у зменшенні площі його контакту з поверхнею магазину за рахунок оцих двох, як ви бачите, ось вони, ведучих поясків, які виступають за габарити основного корпусу. Відповідно, завдяки цьому зменшується сама площа контакту і зменшується сила тертя. При цьому сам подавач важить лише на 2 грами більше, ніж штатний пластиковий подавач Benelli Supernova. Подавач Практика Custom. 5 грам. Штатний подавач Benelli Supernova. 4 грами. Подавач від відомого американського виробника, не буду називати його. 8 грам. Ще один відомий американський виробник, середовище спортсменів, тюнер. 9 грам. І повертаємося знову до Практика Custom. 5. А його алюмінієва анодована поверхня зменшує коефіцієнт тертя об стінки магазину. Зараз я вам наочно продемонструю цю різницю за допомогою динамометра. Отже, як ви бачили, зусилля руху вдвічі менше в цього подавача, ніж у штатного. А червоний колір – це для полегшення контролю розряджання магазину. Ще раз хочу наголосити, що моделі, про яку я сьогодні розповідаю, це модель для помпових рушниць. Для напівавтоматів ми плануємо випустити дещо пізніше. Якщо, відповідно, вас зацікавила ця продукція, чи ви хочете спробувати живцем, перевірити на своїй рушниці, ви можете це зробити будь-яких вихідних на нашій тренувальній базі в Києві. Придбати через мережу інтернет подавач ви можете за посиланнями, які будуть нижче під цим відео. Я дякую вам за те, що ви з нами. Залишайтеся на нашому каналі. До наступних відео.